Справу торф'яних котелень розглянули у Тернопільському окружному адміністративному суді. Товариство з обмеженою відповідальністю «Тернопільтепло» подало позов на обласне управління екології через припинення ним розгляду документів для отримання дозволу на викиди від спалення торфу. Захист позивача стверджує, що управління екології не мало законних підстав, щоб зупинити перевірку цих документів. Проте від коментарів щодо свого позову представники товариства з обмеженою відповідальністю «Тернопільтепло» відмовилися. Управління екології було зобов'язане враховувати не лише формальний факт наявності розгляду судами справ щодо об'єктів, який в принципі був відсутній. Але окрім того, воно зобов'язане було ще й враховувати реальний зв'язок між розглядом документів, які подані для одержання дозволу, і між предметом судового розгляду. Предметом судового розгляду оцих судів, які ухвали про відкриття провадження по справах, де була прийнята 12 грудня, це є висновки державної екологічної експертизи. Натомість я хочу звернути увагу на те, що висновки державної екологічної експертизи та дозвіл на викиди – це є два документи, які і той є обов'язковим, але вони є абсолютно окремі між собою. В управлінні екології облдержадміністрації кажуть, зупинили розгляд дозвільних документів згідно з чинним законодавством. Ми зобов'язані буква в букву виконувати вимоги законодавства. Нам стало відомо із заяви громадян про те, що вони подали до Київського окружного адміністративного суду позови про скасування висновків державної екологічної експертизи. В таких випадках закон передбачає необхідність призупинення розгляду дозвільних документів. Ми зробили це. «Тернопільтепло» подало на нас в суд, бажаючи наше рішення не обґрунтовувати. І зараз йде судовий процес. Ми, як законопослушні люди і державні службовці, готові виконувати будь-яке рішення суду. Ну, якщо, на нашу думку, воно буде не зовсім буде відповідати чинному законодавству, то ми маємо право апелювати до вищої інстанції. Тернопільський окружний суд призначив засідання на 5 січня, оскільки управління екології облдержадміністрації має надати додаткові документи у справі. Представники товариства з обмеженою відповідальністю «Тернопільтепло» судовий розгляд не коментують. Тож подальшу долю котелень вирішить суд. Богдана Сарабун, Юрій Багрій, Андрій Бодак, Вісті ТТБ.